Розпочинаємо інформаційний день на Суспільному UA:Волинь на годинку 7.30 в ефірі новини. Продавці ринку «Привіз» у Луцьку сьогодні збираються на мітинг під міською радою. Про це Суспільному розповіла Оксана Корнелюк, яка там торгує. Жінка каже, під ринком земля була комунальна у користуванні підприємців. Нині вони ринок не обслуговують, плату за місця не беруть. Оксана Корнелюк каже, що на ринку почали розрізати контейнери та торгові ряди та мають намір звести торговий центр. Зі слів жінки, працівники ринку «Привіз» йдуть на чергове 61-е засідання міської ради з проханням допомогти їм зберегти робочі місця. Наші колеги слідкуватимуть за темою і оперативно повідомлятимуть деталі. Справою звільненого з центрального басейну Луцька тренера Володимира Самчука зайнялись у Волинському представництві Національного олімпійського комітету. Про це Суспільному розповів сам спортсмен. До складу комітету входять провідні тренери області. Сьогодні вони мають надати висновки засідання. Підтримали екс-тренера Лучани, підписавши петицію до міської ради з проханням повернути його на посаду. З приводу звільнення Володимира Самчука, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцька Олексій Веремійчик каже, що підстав поновлювати його на посаді немає. Те, що він заявляє про те, що на даний момент він перебував в тренувальному процесі, тренував хлопчика, який має виступати на чемпіонаті світу, він не сказав про те, що акти, складені за прогул, були саме з 8 числа, а з 7 числа спортсмена вже не було в Луцьку. Він офіційно перебував на змаганнях на чемпіонаті України. Чи можемо ми знову прийняти тренера на роботу? Чи може тренер надати пояснення причини, чому він був відсутній на робочому місці, оскільки до останнього моменту чекали і керівництво басейну, в тому числі, щоб надав роз'яснення, пояснення для того, щоб не застосовувати жорстку міру, скажімо, впливу на цей інцидент реагування. На що до сьогоднішнього дня були повні ігнорування? По діях ми подаємо в суд, будемо подавати меморандум на улагодження ситуації. Ми сьогодні там говорили про цю ситуацію, хотіли улагодити її. Поки що не знаємо, як це вирішиться. Будемо подавати в суд. Сьогодні у Луцьку відбуватиметься другий день фестивалю змагання з різьблення по дереву. Долучилися до цього заходу майстри з України та гості з-за кордону. Говорить Суспільному організатор фестивалю Ілля Липка. Як відбувалося відкриття – далі у відео. Гудуть бензопили, довкола летять тріски. Міжнародний фестиваль зрізблення по дереву розпочався з роботи на швидкість. Організатор змагань Ілля Липка розповів, на перший день приїхали 14 учасників. Частина доїжджатиме ще. У нас є німці, у нас є словаки, білоруси, тобто ми українці, звичайно, що дуже-дуже багато. Головний приз за основну цю структуру, яку вони зараз роблять, це $1000. За друге місце це буде $500 і за третє місце це буде $300. Із Білорусі приїхав Юрій Командзірчук. У Луцьку він вперше. Сябри по Фейсбуку пропонували. По соцмережі мене запросили взяти участь у фестивалі. Я із задоволенням погодився. Різьбою по дереву займаюся з 1986 року. Тут захотів показати композицію, яка називатиметься «Куди ти йдеш? Або до диявола, або до Бога». Учасник змагань з Ялти Володимир Кравчук виготовляє композицію з риб під назвою «Хтось цілує, хтось кусає». Я художник за професією, я скульптор, займаюся скульптурою і по камню, і по дереву, і малюю. Інструмент дуже гарний, такий треба обережно, тому що такий опасний. А так, дерево, є дерево, гарне дерево, і робота буде гарна. Я відвідую багато фестивалів впродовж року. У Луцьку вперше, і це дуже цікаво, як у вас це відбувається. Я працюю столяром і останні 5 років тільки вирізаю скульптури по дереву. Міжнародний фестиваль різьблення по дереву триватиме 5 днів. На цьому завершимо наш випуск. Наступний вже о 8 годині. Побачимося.